Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав. Минуло 35 років з того часу, як на ЧАЕС прогримів вибух, і землю накрила радіаційна хмара. День 26 квітня. Пам'ятаю добре. Був сонячний теплий ранок, цвіли сади. Я поспішав на роботу. Прийшовши в депо, мене здивувало те, що не було чути звичного гамору. Мої колеги збиралися групами з тими, хто повертався з рейсу з Овруцького напрямку. До однієї з груп підійшов і я. Мене вразило почути. Вночі на ЧАЕС сталася аварія. На обличчях товаришів по роботі була стурбованість і тривога. В той день поїхати в напрямку Янова не вдалося. На протязі зміни довелося побачити чимало локомотивних бригад, які поверталися з напрямку розташування ЧАЕС. Хлопці виглядали втомленими, бо робочий час їм було продовжено з 12 до 18-20 годин. Про пагубний вплив радіації ще ніхто не знав. Через деякий час і мені довелося побувати в зоні. При виїзді зі станції Овруч з правої сторони від залізниці проходила автомобільна дорога. Був уже вечір, і вразило те, що в обидва напрямки нескінченним потоком з включеними фарами рухалися автомобілі та інша техніка. Після прибуття на станцію Вільча у чергово дізнався, що станція Товстий ліс поки не приймає. Зайшовши до чергового, побачив таку картину. По телевізору йшов футбольний матч. Фінал Кубка Кубків між Динамо і Атлетіко. Там було багато людей, які мовчки дивилися футбол. Динамо перемогло, але серед вболівальників не було тої радості, як за іншого разу. Всі були небагатослівні і стривожені. Невдовзі нам було дозволено їхати до станції Товстий ліс. З того часу ще не раз доводилося їздити в зону. Пам'ятаю, як одного разу забирали порожні вагони зі станції Товстий ліс. І коли прибули в Овруч, то в нас уже закінчився робочий час. Але черговий по станції сказав, щоб почекали, поки дозиметристи перевірять вагони на радіаційну забрудненість. На наш подив загорівся зелений світлофор, і ми отримали команду їхати до станції Ігнатпіль, де нас чекатиме зміна, а вагони відправлять в баласний кар'єр для миття, бо дуже велика радіаційна забрудненість. Яка доля тих людей, що мили вагони, мені невідома. Ще мене вразило наше місто Коростень. Не було чути дитячого сміху, вулиці стали напівпорожніми. Люди, рятуючись від радіації, виїжджали хто куди міг. Багато ще спливає в пам'яті, але це запам'яталося найбільше. Для українських дочок і синів, біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.